2014 році я потрапив в підрозділ 1-й добровольчий батальйон імені Кульчицького, і нас десантували під Слов'янськ на підтримку 95-й бригаді. Це був перший мій бій, в якому я опинився, це під селом Андріївка. У нас тоді перший загиблий був. Я за такими очима. Але ситуація розпочиналася з того, що нас блокувала група цивільних. І вони нас блокували і кричали там: геть, Бандерів, там, ми не хочемо правий сектор тут. І я вступив з ними в перемовини, 8 годин розмовляв, є навіть відео. І кажу: так ми прийшли вас захищати від правого сектора. Ми тут зробимо пункт, блокпост і захищаємо, щоб Слов'янськ не проник в правий сектор. І будемо перевіряти, раптом серед вас є правий сектор. А потім вони сказали: ми хочемо, щоб ви нам дали можливість проходити в наше місто вільно. Чому ви заблокували дорогу? Я кажу: так проходьте. Щоб не пройшов правий сектор, ви мені показуєте паспорти, у кого паспорт Донецької і Луганської області, ви проходите із Слов'янська. І знаєте що? Вони мовчать, а потім раптом чувак показує мені: а в мене російський паспорт. Я тоді просто, я солдат, я ще не розумів просто, ми ще не розуміли цього. Потім другий показує: у мене російський паспорт. Один каже: а я з Придністров'я. Один чувак з Криму був. Я думаю, приїхали до родичів, напевно, підтримати, бо війна в Слов'янську, кордон повз. Тобто, тактика була така: ці уроди, росіяни маються на увазі, завезли автобусами групу цивільних осіб, багато, для імітації протесту людей проти дій армії. Блокували наші колони з криками, підбурювали місцевих для того, щоб вони теж підтримували цей рух. Одразу з'явилися журналісти, які знімали, були сплановані дії агресії, там кидалися на техніку, стрибали, показували, щоб провокували військових. І це тактика геніальна була. Вони нас затримали до вечора, і ввечері під покровом темряви у нас розпочався бій. Тобто фактично група Гіркіна там із Краматорська просто почали по нам працювати.